У Києві пройшов шостий благодійний банкет та тихий аукціон на підтримку та розбудову Українського греко-католицького університету у Львові. Цей традиційний захід відвідують громадські та суспільні діячі, політики, бізнесмени. Цього року для Українського католицького університету зібрали понад 1 000 000 гривень, на які вчитимуться та отримують стипендії чимало студентів. Добро – це мистецтво. І творили його на шостому благодійному бенкеті на підтримку Українського греко-католицького університету у Львові. Цьогоріч навчальний заклад святкує золотий ювілей – 50 років. Ця навчальна інституція є важливим таким фактором діяльності нашої церкви. Я думаю, теж важливим центром інтелектуальної наукової думки в Україні. Але існує він завдяки доброчинним пожертвам. Давати студентам нагоду вчитися – це була велика частина мого життя. Цей вечір радості, цей вечір надії. У виші 600 студентів на стаціонарі та понад 1000 слухачів програм. Оплачують вони лише 5-ту частину навчання. Найталановитіші отримують стипендії. На зібрані гроші з минулого аукціону побудували ще один корпус, створили нові курси. А попереду чимало планів. Тож нині зібраний понад 1 000 000 гривень. Буде дуже доречним. Сьогодні ми зібрали 250 людей. Це багато. Це найбільша кількість людей, яку ми збирали. Люди з Лондона приїхали, дехто зі Штатів прилетів, з Європи, з інших міст приїхали. На традиційному тихому аукціоні представили понад 80 лотів від відомих майстрів пензля. Таку назву аукціон отримав через те, що немає торгів на люди, а кожен охочий просто вписує свою ціну. Народний художник Михайло Демцю віддав свої соняшники. А на самому вечорі написав «Карпати», аби втілити пісню «Квітки цісик, я піду в далекі гори». Гроші використ стоїть на створення стипендії імені великої співачки. Перлик я забув, то я маю шпатель і пальцями, і так все одно намалюю. Мені все по-любому. Пісня переливається в кольори. А кольори аукціону та бенкету іще раз довели велику силу добра та незгасиму роль для українців справжніх цінностей. Розвиток УКУ у Львові показував, як можуть і мають розвиватися католицькі університети в усьому світі. Через підміну понять нині може здаватися, ніби наша роль не така й провідна. Але нам все одно треба підтримувати суспільство розвитком філософської думки та берегти моральні цінності. Юлія Мендель, Максим Позивайло, Факти ICTV.